Пропоную починати. Ще раз Так. вітаю всіх, хто затримується, зможе доєднатися пізніше, але я розумію, що, можливо, багато в кого зараз вже нема світла, і тому вони не можуть доєднатися. Саме для того ми робимо запис, щоб вони змогли подивитися нашу зустріч вже в записі. Ще раз вітаю вас сьогодні на тренінгу з кризової медіації. Це в нас друга група. Перша група пройшла навчання ще в серпні. Сьогодні ми стартуємо навчання з кризової медіації з вашою групою. І я дуже щаслива і вдячна нашим колегам з Ізраїлю, Ідіт, Зів і Маше, за те, що ви сьогодні з нами. І Зів, прохання до вас, будь ласка, також напишіть ваше ім'я англійською, бо тут, я сподіваюся, що ніхто не розуміє хібро. Так, да, Зів, дякую. Стосовно організаційних питань, у нас 3 години на роботу. Буде ще перерва всередині, ми плануємо, як завжди. Сьогодні в нас перша зустріч, яка присвячена саме темі травми, для того, щоб ми в подальшому вже продовжили роботу над тим, як ці знання втілювати в нашу практику саме в медіації. Я хочу вам представити колег. Ідіт, це власне медіатор з багаторічним досвідом, з якою ми знайомі вже багато років і разом були в Одесі. І дякую, Ідіт, за те, що познайомила нас з такими професійними колегами, як Зів і Маше. І вже перша група познайомилася з практикою, досвідом Зів і Маше. Дійсно, це вражаюче. Тому я вам дуже вдячна за те, що ви погодились провести для нас навчання для другої групи, яке дуже важливо, особливо зараз, в часи, коли ми стикаємося все більше з ситуаціями, де медіація вже має такий інший напрямок роботи, де ми більше стикаємося з проблемами та питаннями. По-перше, надання допомоги стосовно емоційного, психологічно-емоційного стану сторін, а вже після того ми починаємо роботу з пошуком рішення в сімейних конфліктах. Тому я ще раз дякую і передаю слово Ідіт вам. Ерев тов. Доброго вечора. Дякую вам, Тетяно та Денис, за те, що ви даєте нам шанс провести цей курс. Коли Тетяна звернулась до нас, ми зрозуміли, що, на жаль, в нас багато спільного, тобто війна. І ми розпочинаємо зараз наш курс, новий курс, і ми хочемо подякувати вам. І ми сподіваємось, що цей курс допоможе вам надавати допомогу тим людям, з якими ви зустрічаєтесь зараз. Ми знаємо, що війна – це катастрофа. Це катастрофа, яку не можна навіть описати словами. Ми всім серцем співчуваємо вам, і ми бажаємо вам, щоб в найближчому майбутньому вже ситуація змінилась, щоб ви могли повернутися до мирного життя та могли, так би мовити, зібрати осколки і продовжити ваше життя. Ми не знайомі з вами особисто, але дійсно у нас багато спільного. І ми віримо в те, що люди можуть знайти рішення для конфліктів, можуть жити в мирі одне з одним. Ми були б раді, звісно, зустрітися з вами особисто, але наша реальність не дозволяє цього. Тому, попри відстань між нами, різні мови та технологічні проблеми, ми сподіваємось, що ми
проведемо успішний курс. Звісно, ми будемо раді, якщо ви будете приймати активну участь, задавати питання під час зустрічі в кінці, тому що ми дуже хочемо, щоб наш курс був для вас ефективний. В Ізраїлі це в порядку, можна встановити спікера, запитати в будь-який момент. У нас це нормально, і ми сподіваємось, що вам також це буде удобно. Ми хочемо підкреслити, що при роботі з людьми в травмі нема одного рецепту, який можна використати. Завжди необхідно намагатись зрозуміти, яка людина. Які у них потреби. Дуже важливо. Це дуже важливо для нашої роботи з сім'ями. Я б хотіла розповісти про себе. Я адвокат, в мене багато досвіду в роботі з сімейними конфліктами. Вже 20 років я не працюю в літігації. Я працюю як медіатор, допомагаю людям знайти рішення для конфлікту. Я була в Одесі, і там я проводила професійний курс для адвокатів, психотерапевтів та фінансових консультантів. Там ми познайомились. Дякую вам, що запросили. І зараз я б хотіла передати мікрофон Моше. Моше розповість про себе, а потім Зів розпочне свою цікаву лекцію. Дякую вам. Доброго вечора. Я також радий вас побачити, зустрітися з вами в цьому другому курсі, семінарі. Я коротко розповім про себе. Я соціальний клінічний працівник, психотерапевт, сімейний терапевт та медіатор. Наступного разу я розповім про себе більш детально, так що зараз мікрофон я передаю Зів. Дякую вам та успіхів всім нам. Доброго вечора, вітаю всіх. Мене звати Зів. Я клінічний соціальний робітник, психотерапевт, спеціаліст по травмі і також сімейний медіатор. Дуже приємно. Ми проведемо з вами час разом протягом цього курсу. Я розпочну з того, що я виведу сюди на екран презентацію. Дивіться, ви мене бачите, але я не всіх бачу. Тому якщо я розмовляю дуже швидко або щось незрозуміло, будь ласка, зупиняйте мене, це допоможе мені, тому що я хочу, звісно, щоб ви мене розуміли. Сьогодні мета цієї підготовки, мета цього курсу, власне, це збагатити набір ваших професійних інструментів та допомогти вам працювати з сімейними, з медіаторством, але, власне, і надати вам підготовку для роботи. Потреби зараз змінюються, все дуже динамічно, і тому нам здається, що ці теми будуть важливими. Ми також поговоримо про те, що не тільки ми будемо допомагати іншим, але нам необхідно не забувати і дбати про себе. Моше буде говорити про це, так би мовити, спойлер. Травматична подія, травма протягом цього року ви переживаєте травматичну подію, яка і досі триває вже багато часу. Я дійсно
і задалась питанням, як я можу говорити про травму з людьми, які самі перебувають в постійній травмі. Що таке травма? Як визначається травматична подія? Коли перед людиною є екстремальна загроза, загроза його життю, коли людина відчуває себе безпорадною, коли людина відчуває страх. Тобто все, що відбувається навколо, стає зрозумілим, небезпечним, відчуття страху за своє життя тощо. Я хотіла б розповісти вам про один випадок з моєї практики, і після цього ми продовжимо говорити про самі процеси та теорію. Що таке травматична подія? Люба подія. Хтось скаже, що це травматична подія, а інший скаже, нічого особливого я не відчув. І інколи це трапляється. Автокатастрофа, наприклад. Ми зустрічаємо двох людей, які були в одному і тому ж місці в один і той же час. І були в одній події. І одній людині це буде дуже важко, він продовжує своє життя. А інша людина, в неї підніметься пульс, пітливість. І реакція, як на фізіологічному, так і на психологічному рівні, буде більш сильною, більш глибокою. І тому всі події ми можемо розглядати лише в суб'єктивному контексті конкретної людини. Якщо вам хтось каже, що це вплинуло на нього жахливо, навіть якщо хтось інший каже, а мені нічого не сталося, це не має значення. І правда тут проявляється на індивідуальному рівні. Ви мене розумієте? Чому ми по-різному, чому травматична подія може привести нас до відчуття безпорадності? Якщо є небезпека, реальна небезпека нашому життю, в нашому мозку, в нашому тілі, в системі кровообігу починаються деякі процеси, які свідчать про це, про те, що ми в стресі, і нам потрібно знайти вихід від цього стану. І якщо є екстремальна загроза та безпорадність, ці два компоненти можуть привести до травми. Ми потім поговоримо про визначення травми. Я хочу розповісти вам про клієнтку, з якою я нещодавно зустрілася. В моїй клініці я інколи зустрічаю людей, які пережили травму, і вони приходять до мене протягом декілька днів після цих подій. Ми зустрілись в іншому місті, не там, де я живу. І що сталося? Чоловік, якщо я правильно зрозуміла, покінчив життя самогубством. Він спригнув з будинку
І я зустрілась з його сусідами. І одна жінка мені каже, я побігла додому. Я хотіла нажати на кнопки на вході. Я не пам'ятала, не могла спам'ятати код. Це я попросила просто говорити трохи повільніше, тому що я не встигаю. І ця жінка, що звернулась до мене, розповіла, що вона побачила це, і та вона хотіла втекти. Вона побігла до дверей, намагалась відкрити двері, треба було натиснути на код, і вона не могла їх спам'ятати. Що вона пам'ятає? Вона кричала, била ці двері і просила, відкрити, відкрити, я не можу зайти. Що з нею трапилось? Вона власне, була в ситуації, в якій є три варіанти реакції: боротьба, утеча або ступор. Тобто вона, її мозок в цей час працював іншим. Іншим способом, не так, як завжди. Я хочу вам показати конкретний будову мозку, конкретне відділення. Спереду в нашому мозку є частина, яка відповідає за мислення. А в гіпокампусі є пам'ять і також процеси, пов'язані з навчанням. А в червоному кольорі ви бачите амігдала. І саме в амігдалі є ця реакція – втеча, ступор або боротьба. Що трапилось з жінкою? Вона забула код, не може війти в будинок. Вона кричить, дайте, впустіть мене, тому що амігдала зараз працює дуже сильно, а префронтальний кортекс, тобто частина, яка відповідає за логічне мислення, вона відключилась. Це логічне мислення, раціональне, воно зараз не відбувається. Зараз нераціональні частини мозку взяли контроль. Чому це відбувається? Я б хотіла навіть щось запитати у вас, якщо можливо. Ви знаєте це відчуття, ви знайомі з цим відчуттям, коли раптом я почуваю, що контролю в мене нема, а треба або бігти, утекти або боротись. Хтось з вас, можливо, пам'ятає? І якщо ні, то я можу, звісно, розповісти про себе. То давайте ще раз повернемось до цієї жінки. Ця жінка не контролює зараз свої відчуття, свої думки. Хвилинку. Та ви бачите презентацію? Коли в нас працює амігдала, коли вона активована, це симпатична нервова система. Пульс швидкий, кардіоваскулярна система
кровосудинна система працює сильно, і коли людина червоніє, можливо, з'являється відчуття сухого рту, пересихання у роті, холодний піт. Інколи навіть шлунок починає працювати по-іншому, болі в животі і так далі. Тобто вся наша система переживає сильний стрес, і це відчутно в тілі, безпорадність, страх володіє нами. І цей процес також характеризується гормонами, які виділяє наш мозок. Три основних гормони, ми про них ще поговоримо. Кортизол, адреналін та допамін. Ці гормони, вони, власне, являються частиною цього стресу, і це як колесо, це не припиняється. Чим більше гормонів, тим сильніше це відчуття у людини. І зараз, можливо, навіть якщо ви тільки чуєте зараз ці речі, можливо, навіть зараз ця система починає працювати трошки ж сильніше. Але зараз парасимпатична система працює сильніше. Тому ви, у вас є контроль над самопочуттям. Амігдала, власне, відповідає за ірраціональну поведінку. Якщо ми злі, щось нас дратує, ми нервуємо. Дуже часто ці процеси поза нашим контролем. Як ми знаємо, що людина перебуває в такому стані? Як можна сказати, що щось не в порядку? Ми не завжди зустрічаємо людей на місці подій. Але коли це трапляється, ми бачимо, що деякі люди реагують певним чином, і інколи є фізичні збитки, щось болить, але психологічні збитки ми не завжди бачимо. Ми не завжди можемо знати. Інколи люди, наприклад, рухаються, весь час рухаються. Вони також, це також реакція на травматичну подію. Інші мовчать. Вони як будто би завмерли, не рухаються. Інші люди розмовляють дуже швидко. І інколи люди не знають навіть, котра зараз година, говорять якісь речі, які не мають сенсу. Ці симптоми можуть допомогти нам зрозуміти, що це за стан. Інколи людина не має рани, ми не бачимо рани, але ми можемо зрозуміти. Навіть людина, з якою ви не зустрілись, навіть по телефону можна інколи зрозуміти, якщо людина говорить дуже швидко, якщо людина розмовляє, немає когерентності, розмовляє хаотично. Можна спитати його, що у вас зараз з серце,
серцебієнні. Можливо, їм холодно. Можливо, всі ці симптоми являються сильною індикацією цього стану фізичного. Це фізичні проявлення стресу. Я продовжую, можливо, є якісь запитання? Є питання. Коли ви хочете вийти на перерву? О 8:30? Тетяно, як ви скажете? Ну, так, ми можемо зробити перерву всередині, але тільки зів все залежить від вас, від презентації, да, як вам буде зручно. Окей. Таня, добре. Тетяно, тоді ви мене зупинить. Добре, скажіть, коли нам вийти на перерву. Так, так, добре, колеги, і прохання до вас, да, будь ласка, включайтесь активно, якщо є запитання щодо інформації, яку ви чуєте, можете писати або в чаті, або там також казати, ставити питання, якщо є щось незрозуміле, добре? Угу. Аз ані хозерет. Знову ж таки, якщо, можливо, у вас є питання, можливо, ви зустрічались з людьми в такому стані, тому що зараз в вашій країні війна, можливо, вам доводилось зустрічати людей в такому стані. То, добре, ми потім, можливо, в нас буде діалог. Коли ми перебуваємо в такому психологічному стані, в стресовому стані, це, власне, сама тема нашої першої частини курсу. Що, власне, має вплив? Тобто, в чому різниця між людиною, яка вийшла з травматичної події та повертається до звичайного життя, та інша людина, яка каже, я більше не можу. Ця жінка сьогодні сказала мені, що вона не може йти на роботу. Вона прийшла, але голова зайнята чимось іншим, і вона весь час бачить ці картинки того, що вона побачила, вона не може їсти. Вона каже, в мене як в горлі якийсь ком, і я не можу ковтати, в мене постійна нудота. Я закриваю очі, я бачу ці картинки перед очима. В мене є... наприклад, все тихо, а я чую голоси. Її історія – це приклад людини, яка була в травматичній історії, але її сусідка, яка також там була, не звернулась по допомогу. І питання в тому, що дві жінки, які пережили одну й ту ж подію. В однієї жінки є багато симптомів, а у іншої нема. Я хочу вам сказати також в скобках, що, можливо, у другої жінки ці симптоми також проявляться, просто це буде пізніше. Це призводить нас до стійкості. Стійкість – це як м'язи. Стійкість – це характеристика, яку можна розробляти, тренувати. Коли наша стійкість проявляється? Тоді, коли ми можемо власне, переживати, пережити подію
з нашими ресурсами, внутрішніми ресурсами та зовнішніми ресурсами. Тобто, тут у нас є внутрішній контроль, центр внутрішнього контролю. Він дозволяє нам працювати з раціональними частинами мозку. І інший центр – це центр зовнішнього контролю, допомога. Хто може нам допомогти? Зовнішня допомога. І деякі люди спочатку потребують більш допомоги зовнішньої, поки їх центр внутрішнього контролю повертається до балансу. І, власне, ця комбінація, інтеграція цих двох центрів призводить до стійкості, до ефективної стійкості. Це дозволяє людям відновлятися швидше. Як ми знаємо, чи ефективна наша стійкість? Ми дивимося на той період часу, який у людини йде на відновлення та повернення до раціонального стану. Це стійкість. Що, власне, за цим стоїть? Якщо ми знаємо, що стійкість можна тренувати, це значить, що ми можемо краще відновлюватись після травматичних подій в майбутньому. Я хотіла б показати вам дуже цікаву річ. Ми знаємо, що є сильний взаємозв'язок між серцебієнням, тобто цей відрізок, який проходить між сердечними пульсами. Тобто, чим більше часу в цьому конкретному циклу, тим сильніше стійкість. Це, знову ж таки, пов'язано з симпатичною та парасимпатичною системою. Коли серце б'ється швидше, коли тиск піднімається, то цей час скорочується. І якщо я почуваю себе краще, тоді цей час, власне, стає довшим. І це свідчить про відновлення. Якщо ми навчимось впливати на ці цикли, серцеві цикли, ми можемо таким чином тренувати стійкість. Перший метод – це дихання. Для того, щоб включити, так би мовити, стійкість, щоб HRV, період HRV був довше, мені потрібно повернутися від симпатичної до парасимпатичної системи. І в нас є нерв, який йде від животу, через плечі, проходить тут і до самого мозку. Ми всі можемо зробити так. Цю позу ми називаємо обійми
метелика. Обійми метелика. Тобто ми просто таким чином механічно впливаємо на цей нерв. Ці постукування, як так би мовити, розпочинають рестарт для мозку. Розпочинають його заново. Зараз ви, я сподіваюся, що ви зараз не в стресі, менше в стресі, і ваша система більш спокійна. Але якщо ви побачите когось, хто зараз перебуває в стресовому стані, запропонуйте йому зробити це. Я хочу сказати вам, що навіть я перед цією лекцією зробила цю вправу обійми метелика. Друге, що ми долучаємо до цього? Дихання. Цей вагальний нерв. Ми також долучаємо до цього вагальне дихання. Це можна вивчити також, наприклад, хто практикує йогу і так далі. У нас вдох через ніс, і ми рахуємо до чотирьох. 1, 2, 3, 4. Вдихаємо повітря. Та повільно видихаємо, також рахуємо до 4. І продовжуємо вправу крила метелика. Ще один цикл дихання. Це перший метод, який може допомогти нам заспокоїти симпатичну систему, нервову систему та повернутися до діяльності парасимпатичної нервової системи. Дуже часто до мене приходять клієнти в клініку, пацієнти. Жінка, яка сьогодні до мене прийшла, про яку я вам вже розповіла, я почала з нею саме з цього дихання та вправа обійми метелика. Таким чином я повертаю до неї відчуття контролю, тому що амігдала, частина мозку, включилась у неї, і потрібно було трошки заспокоїти симпатичну систему. Коли амігдала заспокоюється, виділяє менше гормонів, адреналін, кортизол, все потроху заспокоюється. Ми вже сказали, що амігдала не може працювати паралельно з префронтальним кортексом. Але якщо гормони знижуються їх виділення, то амігдала заспокоюється, і ми можемо повернутися до префронтального кортексу, до раціонального мислення. Ця жінка, коли вона заспокоїлась після істерики, після того, як вона мені розказала, що вона побачила, вона вже почувалась більше в контролі. Що трапилося з нею, коли вона побігла до дверей і почала битися у них? Вона загубила контроль. Префронтальний кортекс не працював. Коли ми заспокоїли амігдалу, вона повернулася
мозок повернувся до роботи префронтального кортексу, і відчуття контролю у неї відновилось, відчуття мишлення, раціонального мишлення. Це зрозуміло? Можливо, ви хотіли б також розповісти про якийсь випадок, або я можу розповісти вам про інші випадки. Ви мене чуєте? Я продовжу. Може, Оля, можливо, ви хочете розповісти нам? Ні, я з тобою. Добре. В минулій зустрічі я розповідала вашим колегам, що в одній події в Ізраїлі, коли ми були під бомбардуванням ракет, я вам не розповіла, але я не тільки психотерапевт, я також працюю з екстреною медичною допомогою. Я парамедик, і я живу поруч зі своїми батьками. І в нас були сирени. Будинок моїх батьків старий, і в них нема бомбосховища. Тому мені потрібно було вивезти мого батька. Він вже помер. Він був дуже високим та тучним, і йому було дуже важко підніматись вверх по сходам у мене. Я хочу сказати вам, що в мене багато досвіду роботи в кризисній ситуації. І коли я роботаю в амбулансах, я знаю, що робити. Але раптом, коли мені треба було спасати свого батька і допомогти йому спуститись по сходах, я дуже злякалась. Над нами літали ракети, і ці мої навики працювати з префронтальним кортексом, це не спрацювало. Лімбічна система включилась, амігдала включилась, я почала кричати, сильно кричати. Я не буду зараз це повторювати, але я була в істерії. Я кричала йому: «Допоможи мені!» Якби я зупинилась та заспокоїла себе, можливо, мені було б також легше допомогти йому, тому що коли він побачив, що я в паніці, він також, це вплинуло на нього. Тобто, дуже легко, звісно, радити, давати поради, але навіть люди, у яких багато досвіду в цій сфері, в цій роботі, з нами також може трапитись такий випадок. Тобто, чим сильніше наша стійкість, тим швидше ми можемо відновитись, повернутись до нормального стану. Саме це і трапилось зі мною тоді. Андрей, я зараз до вас перейду, я лише закінчу і скажу, що коли я зрозуміла, що зараз мій батько також в стресі через мене, я повернулась до нормального стану, заспокоїла себе. Андрей, будь ласка. Да, мені стало інтересно, я вспомнил ситуацию, когда... Да, можно? Когда в стрессовой ситуации, как говорится, глаза боятся, руки делают, когда думаешь, что не сможешь, а в стрессовой ситуации начинаешь, наоборот, просто интуитивно делать. А как так получается, интересно, и относится ли это как-то к теме, что в стрессе можно забыть все? Либо в стрессе можно, наоборот, сделать даже больше. Такой вопрос. Дякуємо вам, Андрій. Це чудове питання.
Я поясню вам, чому це трапляється. Є два стани. Перший стан, префронтальний кортекс, працює, тоді я можу функціонувати. Інколи, наприклад, хірург, так, перед операцією, він не боїться оперувати, не боїться крові. Пожарники, пожежники, медики, що працюють в екстрених умовах, вони знають, що робити. Їх мозок натренований, ясний, і вони не емоційні, вони не працюють в емоційному стані. Тому вони продовжують. Є також люди, які не знають, що робити. Вони не функціонують. Люди, такі як пожежники та медики, в них є дуже цікавий процес, який ми називаємо частичне відключення. В мозку є багато гормонів, але амігдала не включається таким чином, що вона паралізує передній мозок. І тому вони мають повний контроль, вони мають ясне бачення, вони знають, що робити. Ті, що працюють дуже швидко, але вони працюють хаотично, без якогось раціоналу, це ті люди, в яких амігдала працює дуже швидко. І їх мозок не синхронізован в цей момент. Вони не працюють раціонально. Я покажу вам цикл, які симптоми є. І так, є люди, які дуже активні, але вони не думають. Хтось повинен там бути. Ви пам'ятаєте про зовнішнє коло допомоги? Хтось повинен їх зупинити. Хтось повинен їм сказати зупинитись. Давайте, підійдіть, давайте вам допоможемо. Подивіться сюди. Я зрозуміло пояснюю. Андрій? Давайте проверимо. Я зрозумів, що і там амігдала, просто вона по-разному працює. Так, амігдала в стані, коли амігдала відключає передній мозок, це одне. А інше, дивіться, давайте так скажемо. Амігдала не включається, але стресові гормони виділяються. І тому людина не паралізована. Людина в стресі продовжує роботу, не паралізована. Добре? Давайте зараз подивимось, що трапляється з людиною при травмі. Коли вона відчуває безпорадність. Ми вже сказали, що не кожна травматична подія призводить до безпорадності. Що саме відбувається в точці зламу? Ми називаємо це ресурси стійкості. Це як кладовка, в якій є багато інструментів. І якщо всі ці інструменти закінчуються, саме в цей час включається безпорадність. Саме тоді наша психіка переключається зі стану
з активного стану в безпорадність. І тоді трапляється щось дуже цікаве. В стані безпорадності це, власне, в базі цього лежать фізіологічні процеси. Перше – істерика. Люди в стані істерики кричать. Їх мозок діє хаотично. Можливо, люди перебуватимуть у стані кататонії, кататанії, дисоціація. Також, можливо, люди будуть збиті з пантелику. В нас в мозку є, так би мовити, маленький GPS, який знає, де ми зараз. Є функція, що відповідає за відчуття часу. Ми знаємо, наприклад, зараз день, зараз вечір. В таких подіях інколи люди не розуміють, котра година. І що ще? Самотність. Люди відчувають себе самотніми. І в клініці люди кажуть, я був там один, ніхто мені не допоміг. Або люди, наприклад, дзвонять в швидку допомогу і кажуть, я годину чекав, а вони приїхали вже через 3 хвилини. Тобто ця людина, відчуття було, що вона цілу годину чекає. Це як вічність. Цей цикл, він, власне, призводить до безпорадності. І тоді, що відбувається? Власне, я починаю з травматичних подій. Це важливо. Як я вже і сказала, не всі учасники цієї події будуть страждати від травми, посттравми. У багатьох людей є спонтанне поліпшення, і вони повертаються до свого життя. Але є невелика кількість людей, і інколи, тобто ці люди можуть, в них може розвинутись ПТСР, посттравма. Якщо ми розуміємо, що при травмі амігдала спрацювала, якщо ми зможемо надати вчасну допомогу цим людям, то ми можемо їм допомогти і, можливо, навіть в цього буде превентивний аспект, і, можливо, ПТСР в них не розвинеться. Але Моше поговорить про це наступного тижня. Що таке травма? Травма – це може бути фізичне поранення. Але сьогодні ми говоримо про психологічну травму, психологічні психологічну травму. І якщо ми подивимось на стадії виникнення травм, то спочатку в нас є подія, сама подія. Жінка так почула швидку допомогу, почула крики, і вона сказала, я думала, що може хтось машиною переїхав, і я хотіла допомогти, спустилась вниз, не взяла телефон. Коли я спустилась, я бачу, що є дитина, яка
плаче і каже, це моя провина, ходить. І була жінка, що сиділа на землі. В цей час сусідка стає частиною подій. Вона побачила те, що сталося. І, власне, вона побачила цю ситуацію, в якій потенціал для розвитку травми висока. Це наша подія. Після цього це так називаємо золоте вікно часу. Це 48 годин після подій. Перші 48 годин. Якщо ми починаємо працювати саме в цей період часу, ми можемо допомогти людям перейти до наступних симптомів. Наступний етап – це через 2 дні після подій і до 1 місяця. Якщо нічого не робити в цей час, то через рік ми можемо побачити людей в стані ПТСР, посттравматичний синдром. Що відбувається з людьми протягом перших 48 годин? Самотність. Пам'ятаєте, це, власне, одне із найважливіших питань. Коли людина відчуває себе самотньою, безпорадність та страх також сильнішають, і всі відчуття, власне, становляться дуже сильними. Це відсутність контролю, сильна реакція, може бути, так би мовити, відключення повне або часткове, детачмент, інколи хаотична річ. Інколи кататонія або пасивність, безсилля. Ці реакції ми часто зустрічаємо. Що відбувається через 2 дні? Дуже цікаві процеси. Обсесивні мислі. Весь час людина в голові програє це знову та знову, знову та знову. Всі ці думки не закінчуються. І людина думає, якби я зробив так, то було б так. Якби я зробив так, то цього б не трапилось. Весь час. Все це як заїжджена пластинка. Це дуже заважає людині. Людина відчуває дискомфорт. Люди починають робити якісь дії, щоб уникнути цих думок. Давайте я зараз вас попрошу. Давайте зараз хвилинку проведемо експеримент. Хто зараз може не думати про рожевого слона. Рожевий слон в кімнаті. Не думайте зараз про рожевого слона та підніміть руку, в кого це вийшло. Мені здається, що ви в шоці. Важко не думати про рожевого слона, коли у вас просять не думати про рожевого слона. Тому що так працює наш мозок. Ми намагаємось не думати, але це не спрацьовує. Цей експеримент
не дуже важливий, не переживайте. Коли я намагаюсь уникнути якихось думок, то це не виходить. Ми намагаємось уникнути цих думок, мозок так не працює, і наша система, нервова система, амігдала, працює дуже швидко через ці обсесивні думки, і тому це також призводить до збудження. Написано пильнування, але мається на увазі збудження. І люди кажуть, я не можу спокійно сидіти. Вони весь час рухаються, щось торкаються тіла. Вони весь час в стресі, ми бачимо, що їм некомфортно. Вони страждають. І в ці 48 годин перших та протягом всього першого місяця задача полягає в тому, щоб зупинити ці думки. Якщо це спрацює, то людина буде тратити менше енергії на механізми уникнення, і людина буде почуватися ліпше. Через рік, що у нас трапляється? Через місяць, через місяць і строком до першого року це балансується. І ми можемо використати психотерапію, і це, власне, зможе допомогти людям з обсесивними думками. Я б хотіла також у вас запитати, ви вже отримали цю презентацію, але хто з вас знає, що призводить до травми, причина травми, в чому вона полягає? Окрім війни, про війну ви, звісно, знаєте, але окрім війни, що ще може призвести до травми? Мається на увазі не причина, а які події можуть бути травмуючими для людини. Болезнь, утрати. Гілюель махала. І потери роботи. Увдан. Катастрофа якась, аварія. נכון. אז בעצם אם אמרנו שכל דבר, якщо ми кажемо, що якщо моє суб'єктивне розуміння подій, то це важливо, то і тому майже все може призвести до травми. Але ми розглядаємо декілька основних обставин, і ви праві, екологічні катастрофи, терор, війна, з якою ви, яка відбувається у вас і у нас також, автокатастрофи, насильство, сексуальне насильство, тортури, пожежі, захворювання, все, що касається природних катаклізмів. Ця жінка, вона не часть цієї сім'ї.
Але саме той факт, що вона спустилась та побачила все це, вона стала свідком травматичної події, і, звісно, те, що вона побачила, дуже сильно на неї вплинуло. Є події, які разові, вони трапляються один раз і все, але є травматичні події, які відбуваються циклічно, знову і знову, наприклад, насильство у сім'ї, насильство над дітьми, сексуальне насильство над дітьми. Наприклад, також медпрацівники, які весь час бачать знов і знов все більше і більше важких випадків, в них також може розвинутись гострий ПТСР, хронічний ПТСР, тому що весь час вони бачать травматичні події. Я б хотіла у вас запитати дещо. Розвод. Хвилинку. Розвод. Як вам здається? Розвод в сім'ї, розставання – це травматична подія? Так, це прирівнюється до втрати. Ви пам'ятаєте, що це залежить від людини. Хтось з легкістю це переживе, а інша людина відчуває втрату, відчуває біль, сильний біль. І для нього це буде травматична подія. І це значить, що, дивіться, в DSM, в психіатричному посібнику, там, де є діагностика, розвод, Моше, я, правда, не значиться однією з причин ПТСР, але ми говоримо про відчуття втрати, втрата безпеки, безпорадність, інколи агресія, яка пов'язана з цим процесом, або фінансові труднощі. Ми знаємо, що можна сказати, що людина переживає травматичну подію, але не обов'язково в неї потім розвинеться ПТСР. ПТСР. Ще питання? Я тоді продовжую. Хвилинку, це не те. Тобто, ми дивимося на обставини, що призводять до травми. Що важливо пам'ятати, що ці події не обов'язково призводять до травми, але можуть призвести до неї. Тобто є висока ймовірність цього. Що важливо? Ми говоримо про два типи. Об'єктивні фактори та селективні фактори. Об'єктивні фактори – фізична близькість до травматичних подій. Чим я ближче знаходжусь, тим сильніше вплив, тим більше я можу запам'ятати. Мені пацієнт розповів, що він бачив фотографії насильства над тваринами, коли він був малим, коли він був дитиною. І
Він забув про це і звернувся до мене з проблемою публічне виступлення. І він тоді, вже під час нашої роботи, згадав, що він бачив ці фотографії, і це дуже вплинуло на нього. Коли він звернувся до мене, він не знав, що це буде пов'язано. Але в процесі роботи він зрозумів, що ці фотографії, які він побачив, він чомусь відчув себе поганою людиною. І він не хотів, щоб це проявилося в нього. І це привело до того, що він весь час так стримувався, соромився. Тощо. Спостереження травмуючих зображень, запахи або голоси – це наші сенси. Зор, запах, слух і також торкання – це наші сенси, на які травма може впливати. Уявіть собі шторм, ураган, сильніший ураган, раптом. Людина може продивитись багато фотографій, відчувати запахи, голоси, можливо, навіть вкус. Всі ці відчуття, вони перетворюються в ураган. І коли це все поступає в мозок, то нічого їх не розділяє. Нема контролю, який скаже, запахи тут, вкусові почуття тут. Ні, це все одночасно трапляється. І тому це як салат в голові. Все змішується. Запахи, шум, все змішується докупи. Хаотично. Тому інколи людина пам'ятає лише одне, наприклад, лише запах. Я пам'ятаю цей запах, або шум дзвенить в вухах. І коли ми вже починаємо працювати крок за кроком, ми можемо зрозуміти, пробачте, ми можемо допомогти йому зрозуміти та налагодити, розділити ці різні відчуття, які змішались. Я хочу спитати, чи ви, можливо, колись чули це? Ви самі або ви зустрілись з людьми, які описували такі відчуття? Люди, що пам'ятають лише щось одне, або лише запах. Або інше питання. Коли ви були дітьми, і, наприклад, вам готували їжу, яку ви дуже любили, якийсь запах, якийсь пиріг, щось, наприклад, що бабуся готувала. В мене, наприклад, бабуся готувала дуже смачно. І коли вона залишила нас, то в мене залишилась оця пам'ять про запах. З вами теж таке було? Моя бабуся дуже гарно готувала. І я не думала, що мені треба в неї попросити рецепти. І кожного разу, що я щось готую, і мені здається, що це, я кажу, ні, вкус не тот, смак не той. Я намагаюсь, вона була з Польщі, що було? Сіль,
соль, перець і много любові. Але в мене не вдається. Не той смак, не той запах. У вас щось таке теж є в пам'яті? Такі спогади? Можливо, ви захочете поділитись? Якщо ви щось згадаєте, будь ласка, напишіть. Що я хочу сказати? Що так, як я пам'ятаю цей смак і запах бабусиних тобто це добрі спогади, в нас також є багато негативних спогадів такого ж типу. Якщо ми щось несмачне спробували, або лімон, наприклад, я ріжу лімон, і я даю вам лімон, що у вас буде, яке відчуття на язику? Щось таке, така реакція, так? На щось дуже кисло, тому що наш мозок пам'ятає кисле. Щось, якщо щось нам подобається, шоколад. Якщо ми говоримо про травму, то пам'ять працює по-іншому. Люди, які були на полі бою, на війні, вони, наприклад, не можуть жарити м'ясо на мангалі, на барбекю. Це в них асоціюється з іншим. І цей механізм допомагає нам зрозуміти. Тобто, з одного боку, це допомагає нам наші відчуття, але з іншого боку, це також може залишити нас з травмою. Повертаємось до презентації, скоро вийдемо на перерву. Тобто, що відбувається, коли ми бачимо травматичні події, переживаємо травматичні події. Це може бути зображення. І це впливає на нас дуже сильно. Це може змінити наш світогляд. Як я сказала, розповіла вам про чоловіка, який побачив фотографії насильства над тваринами. Це змінило його світогляд. Світ – це небезпечне місце. Світ – це… В світі повно агресії і так далі. І що важливо, спочатку лекції, про що я поняла, це несподівано. Травма – це несподівана подія. Ми не знали, що це відбудеться. І це… тобто людина не готова. Це не як боксер на рингу. Боксер готов, його м'язи сильні, його можуть ударити в живіт, і він не падає. Але цей елемент несподіваності, сюрпризу, саме там люди часто не відчувають себе достатньо сильними. Люди, що пережили травму, кажуть, я не був готовий, це трапилось раптом. Якби я знав, я би підготувався, я був би сильнішим, але цього не сталося. Це дуже важке відчуття. Неможливість зреагувати. Я хотів його ударити, я хотів йому дати здачі, але не міг. Тіло було якби паралізовано. Це відчуття, коли ми хочемо зреагувати і не можемо, нам не вдається. Це індивідуальне відчуття, суб'єктивне. І ця нездатність реагувати
також повишає ймовірність травми. Зараз ми вийдемо на перерив. Я не хочу вас травмувати своїми історіями. Коли ми зустрічаємося знову, Тетяно? За 15 хвилин, так. Аз омер бешаа рев ле 9? Тобто без 15:09, так? Так, без 15:09, так. Ага. Так. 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 Все приємно вам. Окей. Починку. Сі. Ідіт. Колеги, повертаємось і продовжуємо. Включайте, будь ласка, ваші камери. Зів і дід, скажіть, будь ласка, як ви хотіли б зараз продовжити презентацію чи надати слово учасникам? Так, важливо надати слово учасникам, можливо, ми можемо трохи познайомитись. Зів може стати ведучою і просто всі, щоб ми могли познайомитись дійсно. Перш за все, я хочу вибачитись перед вами, що я розпочала зразу з травми. В нас не було якогось розігріву, ми не познайомились. Так що, перш за все, вибачте. І зараз, можливо, ми б також, це може пояснити нам, що таке стійкість. І інколи подія починається раптово. Як ми знаємо, що ми сильні, що ми можемо повернутись до себе, те, що ми можемо, повертаємось до контролю, можемо говорити про інші речі. І дід мені сказала, може, це не зрозуміло, що таке стійкість. Я хочу розповісти вам, що зараз мені подзвонила подруга, зараз, під час цієї перерви, і подруга сказала, що її мати померла. Я їй допомогла, і я зараз повернулася до вас, і мені треба зараз включити своє логічне мислення. Це стійкість. Я отримала дуже важку новину, мені це важко, але я відключаю це. Я приймаю рішення, що зараз я буду... що зараз я веду курс. Тобто, це приклад, як це працює. Це ще один приклад стійкості. Звісно, це не травма, як стати свідком автокатастрофи. Але ця можливість почути щось важке, прийти до себе, та продовжити роботу з раціональним мисленням. Тоді тиск падає, дихання наладжується, серцевий ритм наладжується. Я зараз з вами на 100%. Після всіх цих травм давайте познайомимось. Я б хотіла запросити вас, кожен із вас, представтесь, будь ласка, скажіть, який ваш фах, по якій професії ви працюєте, на чому спеціалізуєтесь, та як ви, власне, працюєте
Ні, не як працюєте, а яка перша асоціація у вас була з травмою? І вже потім продовжимо. Добре? Я також хочу попросити, щоб це було коротко. Представтесь, ні, про травму, це, якщо можна, щоб це було коротко. Дякую. Хто почне? Колеги, будь ласка, використовуйте підняту руку для того, щоб в нас по черзі кожен з вас висловився. Так, Ірина, будь ласка. Добрий день. Ірина Доценко з Вінниці, юрист за освітою, медіатор. Зараз навчаюсь на психолога. Лега, мефат, а не реванти? Хвилинку. Звідки ви? Я не дочув. З Вінниці. Україна, з Вінниці. З Вінниці. Окей. Про травму говорити важко. У мене все. Ви праві. Дякую. זיו, תראי ידיים מורמות, אז פשוט תקריא. זיו, דיביצה. אז зараз в нас Анастасія, ви бачите, люди піднімають руки, ви бачите? Так, так, Анастасія, будь ласка. Дякую. Ну, мене звуть Анастасія, я з Києва. Зараз я в Німеччині з дітьми і... Я не працювала в ситуації після війни з людьми в травмі, але особисто зі своєю травмою і навіть не одною, які відбулися під час війни, то я працюю і тому знаю вже більш-менш, як це відбувається. Дякую. Христина. Магіша їх зовут. Макіра. Добрий вечір. Тобто ви знаєте, як це відбувається? Так. Я Христина Гаталяк, я працюю в системі безоплатної правової допомоги, є медіатором-початківцем. Щодо травми, коли ви просили нагадати, ну, згадати, які у вас були випадки, я згадала, як була така трагедія на Скнилові, коли було авіашоу і впав літак. І я згадала свою реакцію, коли я просто була в ступорі, і тут зорієнтувався чоловік, і він, ну, і дітей, і мене якось так привів до тями, що ми, ну, якось найменш травматично пережили ту подію. Дякую. Дякую. Віра. Доброго вечора. Всім, мене звати Віра Іскович. Я зі Львова. Я працюю в безоплатній правовій допомозі. Є менеджером і також є медіатором. Нещодавно навчилася сімейній медіації. І травматична подія, от сьогодні слухаючи ЗІВ, я зрозуміла, що в перший день війни, коли була така дуже кризова і велика робота, яку треба було нагально зробити, я, власне, зуміла застосувати зовнішню підтримку. Тобто я настільки не могла зосередитись, що я здогадалася якимось чином, я не знала ще всього, що нам сьогодні ЗІФ розповіла, але я просто посадила біля себе керівника і сказала, ви просто дивитесь, коли я втрачаю концентрацію, ви мене приводите до тями. І я таким чином відпрацювала все, що було нагально потрібно зробити. Тобто це справді дуже допомагає, ця зовнішня підтримка. Дякую. Тетяна. Вітаю всіх. Мене звуть Тетяна Ліфер, я з Києва, сімейний адвокат, сімейний медіатор.
І перша асоціація, яка прийшла зі словом травма, це домашнє насильство. Буквально пару днів тому вела процес медіації, і одна із сторін, була індивідуальна зустріч, якраз одна із сторін розказала про домашнє насильство, яке у них присутнє в сім'ї. Тому перша асоціація була саме із домашнім насильством. Дякую. Дякую. Тетяна Водоп'ян. Вітаю. Мене звати Тетяна, я з міста Рівне. Зараз перебуваю за межами країни. За дітьми познайомилися в Одесі, коли вона приїздила робити для нас тренінг. Що стосується травми, то моя травма відбулася, коли мені було 4 роки, і коли я залишилася більше як на тиждень в лікарні з операцією сама без батьків, та, тому що в радянський час батькам не дозволяли бути з дітьми в лікарні. Тому для мене це була дуже травматична подія для дитини. І ну, наразі я думаю, що в мене, мабуть, виробилася вже така оця стійкість, коли я можу дійсно переключатися, в яких екстремальних ситуаціях я максимально концентруюся і намагаюся ну, якось реагувати на цю ситуацію когнітивно. Дякую. Андрій. Зовут Андрій. Я тепер можу говорити. Я в Киеве сейчас, начинающий медиатор, работаю с социальными кейсами. Основная деятельность связана с фасилитацией и конфликт-коучингом, наверное, команд. Обучаюсь на курсе психологии сейчас, ассоциации с... Травмой было про смерть, про потерю близких, про утрату смысла, смыслов с ними. Вот. Спасибо. Инна. Всім доброго вечора. Мене звуть Інна Копієвська. По професії я економіст-міжнародник. Зараз намагаюся більше медіація, волонтерства, що пов'язано з травмою. З травмою пов'язана вчорашня подія, коли вчора сказали про важкий діагноз тата. І, на жаль, у нас говорять про це дуже важко, не підбираючи ні місця, ні ситуації, тому що тато був поруч, це треба було якраз методики метелика, дихання, і розуміння те, що треба себе взяти в кулак, тому що потрібно було розмовляти з татом, він не знає про це, допомагало. Важко, довго, але допомагало. Тому якось так, дякую. Співчуваю. Дякую. Дякую, Софія. Добрий вечір, мене звати Погріла Софія, я сімейний адвокат, сімейний медіатор. Щодо травми, для мене це, звичайно, війна. Да? І в мене таке питання, що ми говорили травму, говорили про разове, да, те, що відбувається. А у мене, наприклад, це те, що накопичувальне. І з кожним там днем, з кожним якоюсь подією, яка особливо відбувається в Києві, да, там бомбардування, які там нестача інтернету, електрики, ти відчуваєш, що все менше і менше того ресурсу, який тобі потрібен для відновлювання. Якщо раніше ти міг, ну, якщо яка б травма там не сталася, тим паче там адвокати, у нас постійно травми були, да, там постійно, але ти з цього дуже швидко виходив. А зараз, наприклад, я от нещодавно була в Ірпіні, для мене це була така травма, я не могла працювати просто. Я приїхала, хоча я була в справах, в суді була, я приїхала, я просто лежала, я не могла працювати, те, що я там побачила, хоча я побачила це вже, ну, недавно, да, це не те, що було раніше. І зараз з кожним разом все більше і більше ти відчуваєш, ну, нестачу ресурсів, які б тобі хотілося на відновлення.
те, що раніше це відбувалося дуже швидко, відновлення, да, там, ну, ти сам знаєш, якщо ти себе добре знаєш, ти сам знаєш, що тобі потрібно для відновлення, то зараз це вже не допомагає і постійно в пошуках чогось нового для того, щоб відновилися ці ресурси. Дякую. Дякую, Софія. Наталя. Я так. У мене вона каже, що ми ще будемо про це потім говорити. Вибачте. Uh-huh. Я так? Uh-huh. Доброго вечора. Я Наталя Ковальчук, проживаю в Україні, місто Бердичів. За фахом я юрист, працюю в системі безоплатної правової допомоги. Останніх років 4 – це управлінська бішфункція. Також як медіатор-початківець пройшла базові навички медіатора, сімейна медіація та робота з дітьми. Для мене асоціація травма – це, мабуть, в дитинстві, коли я в 4 класі була на похоронах свого однокласника. Я дуже довго відновлювалася, ну, хвилювалася, переживала це все. Ну, в голові це все прокручувалось, страху було багато, там асоціації різних і тому подібне. Ну, потім в дорослому житті, ну, дві таких травмуючі події були, це смерть племінниці, ну, маленької дівчинки, і потім, ну, про те, що там війна почалася, якби новина. І я розумію, що в такій дорослому житті травму, я беру себе в кулак, мене виключають ці всі емоції, і якби, ну, так, хладнокровно, скажімо, дію, і мені більше вдається себе брати в руки, чим... Ну, це було колись в дитинстві. Дякую. Дякую. Так. Катерина. Вітаю всіх. Мене звати Катерина Мирошниченка. Я проживаю в Одесі. За фахом я юрист. Я є адвокатом. Працюю в системі безоплатної правової допомоги. Є так само медіатором-початківцем. І з травмами інших людей можу сказати, що стикаюсь майже щодня, відповідно до стану тих людей, які звертаються по допомогу, ну, спостерігаю, да, різні всі сприйняття травми. А щодо себе, свого сприйняття цієї травми. Я, от станом на зараз, я не можу пригадати саму таку найяскравішу травмуючу подію в своєму житті, але пригадуючи ті моменти, які наближені до травматичних, я розумію, що моє сприйняття цієї травматичної події, воно залежить від того стану, в якому я перебуваю. Чи то ресурсний стан, чи навпаки, я така втомлена і вразлива. І розумію, що по-різному можу відреагувати на якесь там раптове, таке травмуюче, ну, щось травмуюче. От. Дякую. Дякую. Світлана. Усім доброго вечора. Мене звати Світлана Мироненко, я з Києва. Саме зараз знаходжусь на міському будинку і немає світла, відключили, тому може бути певні складнощі, але я сподіваюся, що все буде добре. Сьогоднішня попередня зустріч у мене викликала асоціації відносно того, як ми по-різному реагуємо на травмуючі події. Я згадала ситуацію, коли мені було років 10, я була з родиною, з батьками, з друзями батьків за містом і займалася якоюсь, щось робила на землі, була присядки. І в якийсь момент я відчула, ну, щось таке, ну, які були відчуття подивитися вгору. І я подивилася, що біля мене стоїть, ну, маленький кіт. І вже на мене з копитами такими падає наче. І в мене відбулося якесь надпотужна енергія, яка дозволила з такої позиції пригнути в бік. А потім вже звестися на ноги і втікти. І коли я, ну, в той момент у мене зовсім не було ситуації, що я там злякалася. Просто була якась інстинктивна така дія, треба було спочатку пригнути, зробити олімпійський стрибок, а потім вже далі щось робити з цим.
Пізніше, коли я розмовляла зі своїми батьками, ну, що відбулося, да? Вони сказали, що були від мене далеко, і такі ситуації, що вони нічим не могли зарадити. І я тоді начебто і не сильно схвилювалася, що відбулося, але для них була це травма, тому що вони вже представили, що сталося дуже щось погане. Тобто це от зараз те, що ми обговорювали, я зрозуміла, наскільки ми можемо по-різному, дивлячись на травмуючу подію, її по-різному сприйняти. Дякую. Так, колеги, хто ще? Я можу продовжити. Так, спасибо. Оксана, я сейчас живу в Києві, сама із Запорожжя. По образованию психолог, больше работаю в гештальт подходе. Вот, с первых дней войны пришлось много работать как кризисному психологу. Вот, поэтому прямо очень знакомо то, что вы говорили. С самого детства, наверное, тема утрат, она была как-то близка, и то, что очень сильно отзывается, там, прабабушка любимая, точнее, бабушка. Там еще. Ну и, собственно, сейчас также с этой темой утраты очень много работаю. Что касается утраты, ну, всего, да, дома, здоровья, людей, идентичности, всего-всего. Я все. Спасибо. Да, Дина. Да. Доброго вечора. Мене звати Діна, я юрист і медіатор. На рахунок мого сприйняття травми, це в більшості, мабуть, переживання за близьких, тобто переживання за ті якісь травмуючі події, які вони переживають, і якась така разюча несправедливість або якесь насильство навряд чи може бути обґрунтованим, але це таке прям несподіване і безпідставне насильство. Ну, так може бути травмуючою подією. Дякую. Анжел, ви вже казали? Я ще не казала, але мені зараз згадалася така обставина. За місцем роботи у нас була дуже велика пожежа, і я пам'ятаю свій стан, що я була в нормальному ресурсному стані, і пам'ятаю свою паніку, коли я не змогла знайти своїх підлеглих, безпосередньо моїх підлеглих, і як я їх шукала. І пам'ятаю потім свій стан, коли я їх знайшла. І оце була дуже така травмуюча ситуація, і я ніколи про неї не згадувала, згадалася от зараз, тому поділилася з вами, колеги. І мені дивно, що я про неї згадала насправді. Дякую. Анжела, також. Анжела, от мегашерет, Анжела, ви медіатор, ви зможете розказати трошки? Так, я юрист за освітою, медіатор, практикую зараз активно сімейну медіацію і дуже багато стикаюся саме з сімейними парами, які перебувають в процесах по розлученню, і зрозуміло, що якщо для одного з пар це якби процес такий, на який він розраховує, то для другого, як правило, це дуже великий стрес, дуже травмуюча ситуація, і да, ми практично всі з цим працюємо. А на фоні ще й військових дій, то стикнулася з тим, що я дуже стала вразлива щодо нейтральності, щодо тих подій, які стосуються війни, да? От якщо десь вони зачіпаються, то моя толерантність і нейтральність починає трохи хромати. Ну, трохи, да, мені її контролювати стало більш важчим на сьогодні. Але я з цим працюю, і завдяки саме оце перебуванню в цьому процесі і тих навчань, які зараз школа
медіації проводить, то багато що для себе знаходжу. Дякую за увагу. Дякую. Начебто всі вже представились, Зів, можемо продовжувати. Я хотів би запитати дещо. Я бачу, що у вас темно і ковдри, у вас холодно. А скільки, яка температура? На вулиці нас сьогодні було мінус 5. Да? Ну, в кімнаті, якщо немає опалення, ну, десь приблизно, може, 13-15. 16. У мене 16. У мене тепліше трошки. Добре. Ефшар лаавір хом בזום, אבל אם не, не, по Zoom ми не можемо вам трошки тепла відправити, але якби ми могли, ми б відправили вам. Ми вас обіймаємо. Дякую. І дякуємо, перш за все. Приємно з вами познайомитись. Як я вже й сказала, це дійсно такий челендж. Говорити про травму з тими, хто самі постійно в травмі. І ви правильно сказали, хто сказав, Віра, що ви весь час почуваєте, що це дуже глибоко, це не закінчується ще день, ще день. І це важко з цим, зі стресом, зі страхом, тривогою. З невпевненістю, коли це знов трапиться, в тілі вже немає сили це продовжувати. Ми про це поговоримо. І це дійсно дуже важко. Це призводить до стирання усталості внутрішньої. Я б хотіла вам сказати, подякувати. І це дійсно, я дуже розчулилась, коли ви зараз говорили, і ми ще з вами зустрінемося, я дуже рада, що ми зйомились. І те, що Юдіт зробила це трошки, медіація, так, вона вислухала, активно вислухала, і предоставила оборотній зв'язок не щодо того, що ви сказали, а щодо того, що вона відчуває. Ми також, Маше і я, це відчуваємо. І мені здається, що один із наших найважливіших інструментів це, можливо, діяти з неможливим, продовжувати при неможливих обставинах. І якщо ти цього не робиш, ти цього не знаєш. Той, хто не на вашому місці, не зможе зрозуміти, як вам важко. Але мені здається, що те, що зібралась група, це може допомогти. І ми говорили, як внутрішні, так і зовнішня сила, коло сили. І можливість розповісти, і коли є хто вислухає, є хто скаже добре слово, і ті, хто знають, де ви, як ви, це дає, надає сили. І ще, можливо, щось я б хотіла сказати, що в нас є інструменти, які ви зможете використовувати. Не будьте самотніми. Самотність – це дуже важко. Коли ви наодинці з собою, то вам здається, що у всіх все по-іншому. А мені зараз, у мене все зараз найгірше, найважче. Все тут. Це універсальне явище. Так багато людей так себе відчувають. Тому зараз, коли ви відчуваєте, що ваша енергія, що нема ресурсу,
Поговоріть з кимось. Друг, подруга, не будьте самотніми, тому що це допомагає. І я часто кажу пацієнтам в клініці, що я їх телефонний друг. Більшість з них не дзвонять, але вони знають, що якщо вони подзвонять, то я їм відповім. І це дуже сильний момент в процесі. Я сподіваюся, що, можливо, вам також це якимось чином зможе допомогти. Знову ж таки, дякую вам. Кожен з вас розповів про себе, про те, що вам важливо, про свої труднощі. Світлана сказала, я сподіваюся, що все буде гаразд. І я хочу вам сказати, що надія – це також дуже сильний інструмент, підйомний кран, так би мовити, в цьому механізмі. Віктор Френкель написав книгу «Людина в пошуках смислу». Ви знаєте Віктора Френкеля? Ви знаєте його книгу «Людина шукає смисл». Може, психологи знають, а адвокати можуть і не знати. Може, тоді пару слів просто про книгу. Віктор Френкель був євреєм. Він був в концентраційному лагері в Польщі. Він був психіатром. Тобто він став психіатром до того, як потрапив у цей табір. І він пройшов, як і всі ті, що там були, він зіштовхнувся з насильством, він вже не був лікарем, його принижували, йому було холодно, голодно, не було їжі, одежі. І він аналізував свою поведінку та поведінку інших людей, і він розповів, що трапилось в цьому таборі. Він також розповідає з психологічної точки зору, як люди відчувають себе в стресі, як люди відчувають себе в таких станах. І що він написав в книзі, що він використовував внутрішній наратив, щоб створити надію. Він жив з одного моменту до наступного. Але весь час він не відпускав надію. І він каже, що люди, що помирали, вони втратили надію. І це дуже важливо. Коли в тебе є надія, коли ти хочеш, щоб все було гаразд, ти хочеш, щоб завтра сонце зійшло. Світлана, я почула вас, коли ви сказали, що ви сподіваєтесь, що все буде гаразд. Ми, звісно, також сподіваємось за вас і молимось за вас. І дійсно, це інструмент, який допомагає справитися з труднощами. Уставу. Хоче щось додати про Віктора Френкеля? Ні, зараз ні. Після Холокосту, після війни, він розробив відомий метод психотерапії. І я дуже рекомендую, це книга, що була переведена на багато мов. «Людина шукає сенс». У нас це невеличка книга, я її рекомендую. Так, у нас називається «Людина в пошуках сенсу», є українською мовою, Віктор Франкл. Так, Таня. І метод психотерапії називається логотерапія.
Да, Таня. Дякую, Тетяна. І ще щось лише стосовно того, що ви сказали. Марія сказала. Ні, не Марія. Віра, мені здається, сказала, що вона втрачає концентрацію на роботі. І так, цей стрес, це дійсно одна з характеристик. Голова десь не там. Голова десь, якісь інші тривоги в голові, думки. І що може допомогти? Хто сказав? Я повертаюсь до себе. І так, я сказала начальнику, повертай мене до реальності. І я не думала про це розповідати, але зараз я згадала, що я щось отримала вчора. Я відправлю Тетяні, а вона, можливо, для вас перекладе. Це дещо. Це, власне, я не знаю, чи ви бачите, чи ні, але це ілюстрації 30 способів справитись з панікою або з тривогою. Тут є різні методи. Сконцентруйтесь на тут зараз. Розповісти комусь близькому. Спорт. Розібратися в негативних думках. Їх треба не пускати, тому що мозок підкидує негативні думки. Мильні пузирі. Чому? Тому що коли ми видихаємо, то це постачає кисень до мозку, і амігдала трохи заспокоюється. Глибоке дихання. Співати. Щось пекти. Повільно рахувати до 10. Відпочивати. Зробити щось приємне. Сконцентруватись на тих речах, які я контролюю. Тому що коли я почуваю себе безпорадним, амігдала включається. Я вам це відправлю. Це такі практичні на кожен день методи, які можуть трошки допомогти для настрою, підняття настрою та натренувати стійкість та почуття контролю. Ми повернемось трохи до презентації. Я ще щось записала. Я б хотіла ще згадати моменти про запахи, шуми, голоси, наше сприйняття, канали сприйняття. Я хочу сказати, що коли я вас запитала, які асоціації у вас виникають, всі розказали щось, що стосується до події. І те, що залишилось в пам'яті, негативні спогади, відчуття. І що найважливіше, це зрозуміти, що наше тіло це те, що нам допомагає зрозуміти, що ми щось пройшли. Тіло пам'ятає травму, біль, стрес, тривогу. Сьогодні до мене прийшла пацієнтка, вона каже, у мене ком у горлі, нудота.
я не можу їсти. Коли я згадую про подію, в мене болить голова. Наше тіло, воно як барометр. Воно надає нам можливість навіть завчасно зрозуміти, що ці спогади повертаються. Інколи навіть це не в словах, а просто тіло пам'ятає саму подію. Ця історія з конем, як ви сказали, я не знаю, звідки в мене були сили, але раптом тіло було сильним. Але в якийсь момент ви щось відчули і ви спригнули. І сьогодні я хотіла б дійсно запитати, як сьогодні ви відчуваєте себе, коли ви говорите про це? Я вам розповіла вже про DSM-5. Це книга, в якій є наукові діагнози в психіатрії. І що це каже? Що там написано? Як ми пояснюємо травму? Це може бути пряме відчуття, тобто я можу бути прямим учасником події або свідком події, безпосереднє переживання, безпосереднє спостереження, отримання повідомлення про подію з родичами або близькими, або багаторазове стикання, таке як війна, і весь час щось трапляється, літаки, нема світла, ракети, весь час це повторюється, і це багаторазове стикання з травмою. Це, звісно, не все, тому що ми вже сказали, що інколи люди пережили якусь важку подію, це в цьому в списку цього нема, але їх суб'єктивне відчуття – це травма. Можливо, їх не діагностують з ПТСР, але по відчуттю це те саме. Тому я не завжди працюю з оцими сухими критеріями для діагностики, а звертаю увагу на інші тригери та симптоми, які людина демонструє, що трапляється з нашим мозком. Передній мозок, пам'ять, амігдала, тут. Але якщо ми поговоримо про травму, то це важкі події. У дітей, у молодих людей ми знаємо, що піраміда розвитку мозку може перевернутися, спрацювати навпаки. Якщо дитина при нормальних умовах не займається виживанням, то розвиток дозволяє когнітивним способностям розвиватись природнім способом, шляхом, є маком для емоцій, є місце, вибачте, для емоцій, і дитина не зайнята виживанням, страхом, тривогою.
Наприклад, навпаки, коли дитина в стані виживання, то когніція розвивається менше. І це один із самих важких симптомів. Власне, це вплив, негативний вплив травми, який вона може мати. Людина, яка пережила травму, починаючи з травматичної події, в тілі є пам'ять цього. І тіло постійно напружене. Навіть тоді, коли небезпека вже минула, наш мозок пам'ятає деякі ситуації, а він багато він робить трансфер, так би мовити, і постійно перебуває в стресі, постійно переживає це знову і знову. Це як копіювання. Звісно, завжди є стрес. Зовнішній стрес, і це додає. Це лише додає до цього відчуття людини. Приклад. Я наведу приклад. Я розповім про себе. Після воєнної операції, при якій були ракетні обстріли мого району, моє відчуття після бомби, яка падає, розривається, і це залишилось зі мною. І кожен раз, коли двір хлопала в домі, я тремтіла. Тобто це залишилось в моїй пам'яті, ці бомби, які падали поруч з будинком, і тіло отак зжималось. Шум не нагадує шум, який вдома у нас з дверима, але для мене це було тригером. Я сподіваюся, що я змогла пояснити вам травму, яка зберігається у тілі на тілесному рівні. Я бачу, що ви вже втомились. Я б лише хотіла додати, що відчуття виснаженості, воно постійне, і це дуже важко. Я бачу, що ви вже стомились. Ви хочете закінчити на сьогодні? Чи я ще трошки продовжу? Ні, давайте продовжимо. Да, давайте завершимо презентацію по травмі сьогодні. Окей. Добре. Аз мабеться на науках. Чому треба лікувати травму? Чому це важливо? Підійти до травми, тобто піклуватись про це, а не просто сказати, було, закінчилось, живемо далі. Тому що травма трохи впливає на хід нашого життя, на нашу віру, на наші думки щодо світу, щодо інших, щодо себе, чи ми можемо полагатися на себе. Це змінює наш світогляд, наші думки щодо
світу щодо інших людей, чи вони добрі, чи вони злі, чи є біхляль, шанс того, що світ буде кращим. Якщо я, наприклад, це міняє нашу ідентичність. Можливо, раніше я була щасливою людиною, а зараз я сумна, самотня, або мене все дратує. Тобто травма, вона може внести корективи в хід нашого життя, в наші плани. Тому не треба боятись травми, але треба розуміти, що вона існує, і Моше в наступних зустрічах буде надавати вам інструменти, які допоможуть справитись з травмою. Не тільки професіонали, не тільки психотерапевти можуть надавати допомогу. Ні, кожен з вас може надавати першу психологічну допомогу, зможе і таким чином, можливо, не допустити розвитку травми у інших людей. Ми розглянемо симптоми і допоможемо вам допомагати іншим, щоб їх світогляд та їх життя не змінилися. Давайте подивимось на ці жирафи. Вони однакові, виглядають однаковими, але не насправді. Ми не знаємо, коли перед нами травмована людина. Психологи кажуть, що вони їх заздалегідь бачать. Я інколи бачу, а інколи не бачу. Інколи людина сміється, розповідає анекдоти. Але це як сумний клоун. Люди з великим сумом, тому не завжди можна знати, не завжди можна побачити. Кожен із вас розповів про різні травми дитинства або зараз, пов'язані з вами, з близькими або з іншими. Не забуваємо про це. Вплив травми. Є люди, що живуть так все життя. Моя подруга, її батько був на війні. Він вернувся додому, у нього була робота, діти росли. Він був звичайною людиною, але він по ночам не спав. Він навчався, працював. Одного дня він їхав в машині, був запах диму, і в нього трапилась панічна атака. Раптом, 20 років по тому, після війни, він зрозумів, він прибув до лікарні, і він зрозумів, що в нього ПТСР після війни. Як це трапилося, що 20 років це не проявлялось? Інколи ззовні є зовнішні тригери, запах, почуття, думки, голос. Тригери, які працюють з нашими 5 почуттями. А інколи це навіть внутрішнє щось, якесь внутрішнє переживання, що просто включає цей спогад, давнішній спогад. Це ми називаємо тригерами. Це тригери, які можуть нагадати про травму минулого. Інколи люди не знають, що в них є травма. Вони лише бачать симптоми.
Ми говорили про рожевого слона. Тут ви бачите жирафу. Вона каже, що вона не хоче думати про всі ці симптоми, з якими люди живуть. Сором, страх, недовіра, провина, агресія, дратливість або сум. Багато важких відчуттів. Багато і часто люди не знають, чи їм можна допомогти. Є багато методик, які можуть допомогти. Ми зараз не кажемо про, не говоримо про, я маю на увазі психотерапію в клініці. Остання частина – це складна травма. Ми зараз не будемо про це, але лише скажу, що складна травма – це саме та травма, яку людина переживає знову і знову. Таким же чином або щось схоже. Наприклад, діти, які пережили сексуальне насилля або агресію, вони весь час чекають наступного разу. І щось у цьому страху і в цьому в цій ситуації це призводить до більш складного ПТСР, і це інший тип розвитку, інші поведінки, інший світогляд. Давайте виключимо зараз презентацію, щоб у нас був час для запитань або, можливо, ваших якихось, може, ви б хотіли щось додати. Я хочу вибачитись за те, що трошки складна вийшла сьогодні тема, але вже цього четверга Моше буде говорити з вами більш оптимістично. Я б хотіла запитати у вас, можливо, ви хочете щось спитати або розповісти нам? Колеги, будь ласка, чи є питання по темі травми, чи є коментарі? Просто хочеться сказати, я не знаю, не по темі, мабуть, але що слухаєш про цю травму і вже хочеться, щоб всі ці травматичні події, які в нас зараз відбуваються, закінчилися. І ми нарешті змогли легше справлятися зі своїми особистими травмами та підтримувати один одного не під ракетними ударами, а просто під блакитним небом та сяючим сонцем. Тода, амен, левай. Дякуємо вам. Звісно, ми саме на це сподіваємось. Угу. Так, приєднуюсь і погоджуюсь з тим, що дуже хочеться, щоб вийти з того постійно депресивного стану. Навіть вчора, коли моя колега з Бельгії попросила з нею зв'язатися і поговорити,
то я їй сказала, напевно, не треба, бо зараз я в стані ноючому. Я буду нити всю зустріч. Тому кажу, давай я зараз сьогодні буду сама. Навіть зів, да, коли ви сказали не бути на самоті, для мене інколи хочеться побути на самоті саме для того, щоб дозволити собі і понити, і поплакати, і сама з собою, і дозволити собі це все робити, а вже потім да, попрацювати і поспілкуватися, і зв'язатися з кимось. Тому дійсно хочеться, щоб це вже скоріше такий стан він завершився, він якийсь циклічний, да? Тобто ми постійно перебуваємо, інколи легше, інколи важче, але постійно такий стан. Я з вами згодна. Дійсно, це саме в цьому є стійкість. Я знаю, що коли я зараз я на самоті, але я знаю, що потім я повернусь і буду з іншими. Тому що інколи люди замикаються в цій самотності. Вони хочуть залишитись там. В них вже нема сили з кимось зустрічатись, комусь посміхатись. Але так. Звісно, інколи треба просто відпочити трохи, щоб потім повертатись до всього. Ваша стійкість дуже добра. Дякую. Коли я прочитала книгу Віктора Франкеля, я адвокат, я не психотерапевт. Слово, яке він весь час згадував, це люди в такому тяжкому стані, що може спонукати їх жити далі, знайти щось позитивне. Мені здається, що те, що я зараз почула від вас, це потреба в надії. Мені здається, що це дуже, що дійсно лекція Моше, і вона буде надзвичайна. Це я вас так промо-акція для вас Моше, це трейлер. Мені здається, що надія, стан надії, це дуже важливо. Як медіатор також. Я зустрічаюсь з парою. І я бачу, що кожен із них бачить тільки складні аспекти. Злість. І вони не дивляться в завтра. І я їм кажу, треба думати про завтрашній день. Я не знаю, як це при травмі, але коли є інші складності, так, це важливо. Так, це дійсно так. Ми вже сказали, не кожна важка подія призводить до травми. Надія – це дуже важливо. Це допомогло Віктору Франкелю вижити в концтаборі. Він з'їв одну рисову частинку і почував себе як після цілого обіду. Так, дякую. Христина, крупинку. Я бачу, що ви також, да, хотіла сказати. Я хочу подякувати за ті знання, які отримала, тому що я не є психологом і не є психотерапевтом, і, власне, це розуміння, як люди по-різному реагують на травму, воно є для мене важливе через те, що ми працюємо з людьми,
постійно в системі безоплатної правової допомоги. Ми працюємо з людьми, які вимушено покинули свої домівки і живуть в прихистках. І оце розуміння, як людина реагує на травму, воно є дуже важливе, щоб налагодити спілкування і налаштуватися так на розуміння цієї людини, в якому стані вона є. Дуже дякую вам. Ну, для мене дуже цінні ті знання і ця інформація. Дякую. Дякую. Віра. Я теж хочу продовжити меседж Христини і сказати, що Зів, ви постійно наголошуєте, що це важка тема, і я з цим не сперечаюсь, але це дуже важливо. І коли ти усвідомлюєш цю тему і набуваєш в ній більше знань, то попри її важкість, вона, ну, ти маєш таке ґрунтовне опертя, що ти можеш зрозуміти, як з цим справлятись самому і чим ти можеш справді підтримати інших. Тому що це щоденна робота, і коли ти маєш більше механізмів, як з цим справлятись, то це навпаки, для мене це ваша лекція дуже світла і дуже позитивна, в тому сенсі, що я отримала дуже багато механізмів, які, ну, вже буквально завтра можна застосувати. Я вам дякую щиро. Дякую. Наталя. Я теж хотіла подякувати за сьогоднішню тему, оскільки дуже важливо розуміти, да, реакцію різних людей, так як всі реагують по-різному, і до того, як я почала це чути там, чи вивчати, чи стикатися з тим, як можливо реагувати, в мене було розуміння, наприклад, як я реагую. І в мене завжди раніше був ступор, да, і серії «Завмри». І я не розуміла, наприклад, коли інший там кричить, там, чи якось там сперечається, чи, ну, реакції різні. І, наприклад, в мене не було розуміння, мабуть, в мене є ще з цим проблеми, що я, чим я можу зарадити. Да? І я розумію, що це моє біле пятно, скажу, яким потрібно працювати, бо теж, коли працюєш з людьми, бувають випадки, що ти внутрішньо співчуваєш, а якихось зовнішніх інструментів застосувати для того, щоб вивести людину із такого стану, ну, не вистачає, мабуть, навичків чи практики. Тому це дійсно важлива тема, це розуміння важливі і, ну, всі механізми, все, що з цим зв'язано. Дякую. Дякую. Наталія, але шеш хемла, ויש הקשבה, וכל כך חשוב. Наталія, коли є співчуття та вислуховування, це дуже важливо. Це дуже важлива частина процесу, тому що люди в стресі відчувають ваше співчуття. І це дуже-дуже важливо. Так, просто в мене є таке розуміння, що я маю щось зробити, щоб людину з цього вивести. Я, буває, не розумію, як мені себе вести для того, щоб їй допомогти. От тому і таке відчуття. От кстати, Моше я зорохнув. Наступного разу Моше вже буде про це говорити. Я б хотів додати. Перш за все, наступного тижня ми ми, базуючись на першій лекції ЗІВ, ми продовжимо по темі, як працювати з людьми в травмі, в стресі. І це не про психотерапію, ми знаємо, що ви не психотерапевти. Це перша психологічна допомога, яка може допомогти людям в таких ситуаціях. А на п'ятій зустрічі ми вже знаємо з попереднього курсу. На п'ятій зустрічі ми будемо говорити про нас, про професіоналів, які працюють з людьми в травмі, як це впливає на нас, як ми з цим живемо. І це буде дуже важливо, ви побачите, що не можна
стерти травму, можна забути і перетворити це на краплі роси. Але можна піклуватися про себе, можна дбати про себе, практикувати самодопомогу, тому що якщо ви піклуєтесь про себе, ви зможете допомагати іншим і надалі. І кожна лекція, кожна наша зустріч, вона дійсно, вона нас надихає, тому що вам зараз дуже важливо, і ви дбаєте не тільки про себе і про ваших рідних, ви дбаєте про інших незнайомих людей, допомагаєте їм, і це потребує багато душевних сил. Дійсно, це надихає. Вам холодно, ви в небезпеці, і навіть важко повірити, що ви це дійсно робите, що ви цим займаєтесь зараз. Це не наступного тижня, це післязавтра, в четвер. Так, в четвер. Це добре, тому що небагато часу пройде. Ми також хотіли б вас запропонувати вам подумати про сьогоднішню лекцію, прорефлектувати і, можливо, поділитись з нами наступного разу про те, що як ви це бачите. Може, Тазів в основному будуть з вами працювати. Я все-таки не психотерапевт, я медіатор, але ми поговоримо про самі різні інструменти. Тетяно, ви хочете підвести підсумки? Так, дякую. Да. Дякую за зустріч. На сьогодні будемо вже завершувати. Я дуже радію через те, що в нас не вимкнули світло. Тому ми змогли зробити запис. Колеги, дякую за активну участь, за ваші коментарі. Зів, як завжди, дякую вам за чудову лекцію з травми. Колеги Моше і Дід, чекаємо вас на наступній зустрічі. Ми дійсно вже будемо переходити до практики в медіації. І Зів, якщо ти... Зів, є ж ли тип катан? Зів, у мене є невеличка порада. Мені здається, що замість жирафи краще використовувати ведмідей. Наступного разу я підготуюсь. Так, дякую, колеги, всім. Тоді приємного вечора всім і спокійної ночі. Да, до зустрічі. Лайла тов. Да, пока-пока. Лайла тов. Літрот.